Вітаю на телеканалі Вінниччина. Інформаційний випуск новин на календарі 5 липня. Що відбувалося цього дня у місті та області, дізнавались наші кореспонденти. І далі у випуску коротко про головне. У Вінниці вперше провели унікальну операцію на серці. Вживані іномарки стануть дешевшими. Вінничанин вигадав новий транспортний засіб, на який не потрібне водійське посвідчення. Ці кардіохірурги провели першу унікальну операцію на серці. Оперативне втручання відбувалось під наглядом медиків з інституту Амосова. Пацієнт почуває себе добре, його вже виписали з лікарні. Загалом методика не нова, нею користуються в світі та низці міст України. Завдяки співпраці із столичними лікарями аортокоронарне шунтування впроваджено і у нашому місті. Медики сподіваються, що в рік завдяки такій операції будуть рятувати серця близько тисячі вінничан. Серцево-судинні захворювання є першими в переліку причин смертності на Вінниччині. Однак медики сподіваються, що цю ситуацію можна змінити вже найближчим часом. Так, на початку червня у Вінниці медики під наглядом фахівців з інституту Амосова провели унікальну операцію аортокоронарного шунтування. Це оперативне втручання, допомога пацієнтам з ішемічною хворобою серця та вадами його клапанів. Десь 600-700 операцій в рік виконувати, тому що на сьогоднішній день по коронарній, за хворим коронарних судин, майже весь цикл, крім хірургії, був у вас виконувався він уже і виконується. Тобто, якщо у людини виникає гострий інфаркт міокарда, йому виконують коронарографію, стентування, а інколи, коли ураження множинні, то треба виконувати хірургічне втручання. Столичні медики кажуть, це перша спільна операція, але не остання. Разом кардіохірурги з Києва та Вінниці проведуть їх не один десяток. Це дасть змогу підготуватись до відкриття у Вінниці хірургічного центру, де лікарі в рік зможуть робити щонайменше 600 таких операцій. 70% інфаркту ми оперуємо. До нас везуть пацієнтів з Могильово-Подільська, з Літіна, з Муринових-Куриловець, і ми надаємо їм допомогу. Оце на абсолютно новий рівень надання допомоги, і оце є досягнення. Але я хочу, щоб ми були реалістами. Це дещо запізніла подія для нашого міста. Тому що якщо наші учні в Хмельницькому вже зробили 1000 операцій, а ми сьогодні говоримо про першу, то це є виклик до нас, до місцевої влади. Аби оперувати самостійно, вінницькі медики мають провести щонайменше сотню операцій. Самостійно допускати хірурга до операції можна після того, як він виконав 100 операцій. Тобто перші 100 операцій будуть з участю наших фахівців. Тому тут не можна підійти просто так, що взяли, вкинули і хай вони працюють. Підготували, дали певну платформу і тільки після цього почали працювати самостійно. Загалом така операція дороговартісна і коштує щонайменше 60 тисяч гривень. Безкоштовно хірургічне втручання аортокоронарного шунтування лише в екстрених випадках та для дітей. Світлана Пашенко, Юрій Кубенчук, новини, телеканал Вінниччина. За 2 роки війни в Україні люди звикли до будь-якої інформації про схід держави, бойові дії, загиблих та вимушено переселених осіб. І здебільшого сприймають це без емоцій. Однак наступна історія про те, що не можна складати рук, не залишить байдужим нікого. Аліна Русанова розпочала життя у Вінниці з нуля. Одна з дітьми на руках нині працює адміністратором громадської організації, ландшафтним дизайнером та кухарем. Про силу духу, якої варто повчитись, далі у сюжеті. Життя родини Русанових змінилося 28 липня. Це був день народження дочки, який відзначали вдома у бабусі. Почались далекі вибухи та напруга в місті, але ніхто не міг уявити, що вже наступного дня родина буде вимушена збирати речі за 3 години. Планували перечекати, думали, максимум за 2 тижні все повернеться у норму. Не склалось. Першою зупинкою була Ялта, бо там живуть родичі. Год, полтора, вот только недавно отошла. Она слышит салют или машина приедет громко, ну вот так вот зажимает руки и присаживается. Побачивши, що ситуація у рідному місті тільки погіршується, поїхали у село Іванківці Вінницької області. Але через відсутність роботи змінили курс на Вінницю. Пощастило, що там живе рідний брат чоловіка. Підтримка близької людини рятувала у скрутний час. Благо на дітей переїзд погано не вплинув. Коли ми сюди переїхали, вони в перший же день знайшли нових друзів.
У них и подружки, и друзья, и знакомые, и даже знакомые бабушки, с которыми они очень любят общаться. Адаптації, як такової, навіть не було. У кімнатах будинку, де зараз живе родина, непомітно чоловічих речей. На питання про чоловіка Аліна опускає очі. В березні 2016 року чоловік помер. Тому зараз жінка одна виховує двох дітей та шукає, де б заробити на життя. Аліна – чудова людина, дуже хороша дитина. Жалко, що вона потрапила, що пішла в свої хати, свого гніздечка. Нове життя жінки почалося з дверей громадської організації «Спільна справа», яка допомагає переселенцям. Починала як волонтер, а потім запропонували роботу адміністратора. Також жінка займається ландшафтним дизайном та іноді готує їжу для пари поважного віку. Виховувати дітей Аліна встигає тому, що всюди бере їх з собою. Присутність малечі надає їй сил. Юлія Ваганова, новини, телеканал Вінниччина. Вінничани зможуть купувати вживані іномарки дешевше. Президент України Петро Порошенко підписав прийнятий Верховною Радою закон щодо зниження ставки акцизу для вживаних авто. Знижений акциз не поширюється на автомобілі, вироблені до 1 січня 2010 року, або якщо вони були ввезені для перепродажу. Зокрема, в разі зміни власника, ввезеного за зниженою ставкою автомобіля, протягом року його новий власник буде зобов'язаний оплатити акцизний податок в повному розмірі. Також кожен громадянин зможе везти в Україну зі сплатою зниженого акцизу не більше одного автомобіля на рік. Кататися на велосипеді і не крутити педалі. Більше того, розвивати швидкість до 80 км на годину. Колись це звучало б як фантастика, однак сьогодні – реальність. Вінничанин Олександр Юдін у вільний від роботи час власноруч збирає електровелосипеди. Олександр працює далекобійником, часто вирушає у довгі поїздки. Але як тільки знаходить вільну хвилинку, збирає ось такі чудеса техніки. Електровелосипеди практично не ламаються, але механізм боїться дощу. На ньому можна подолати будь-яку гірку. Майстер жартома називає його балконним скутером. Взяли, винесли на етаж, на балкон закотили, він собі там зберігається. В розетку зарядили, утром знесли і сіли і поїхали. Транспорт заряджається від звичайної розетки. 6 годин і можна в дорогу. Вистачає заряду на 40 кілометрів. Розганяється до 80. Вага різна. Найважчий – понад 30 кілограмів. А починалося все фактично з підручних матеріалів. Це все викладалося в кольоса, це все складалося на кучу, перекладалося 10 разів. Робилися з картона такі короба, дещо з дерев'яшки робилося, все прикладалося, все то. Тому на металобазу куплялось метал, звичайний метал куплявся, ну, трошки хорошої якості метал куплявся. Різався, прикладався, зварювався, розрізався, знов складувався, знов зварювався. Майструвати незвичайні двоколісні Олександр почав 3 роки тому. За цей час зібрав вже 6 велосипедів. Каже, це не робота, а хобі, які дуже припадають до душі, залишає собі, а щось майструє на замовлення. Це ось акумулятор. Це завжди всім цікаво, з чого він складений. Він складений з таких елементів. 18650. Спаюється, зварюється контактною сваркою, ставиться ВМС і виходить отакий цікавий. Почав цю справу завдяки другу, який дав прокататися на купленому електровелику. А тепер чоловік вибирає собі для катання будь-який. Обичний лісопід на простих гелевих акумуляторах, не дуже мощний. Приїхав до нього, а чого я до нього приїхав? Бо я знав його здібності і знав, що якщо я його зацікавлю, то будуть такі апарати. Ну, тобто, можна сказати, я спеціально до нього приїхав. На швидкісний екотранспорт веломайстер підсадив свою родину. Катаються на ньому і дочка, і дружина. Жінка, зазвичай, допомагає порадами з дизайну. І в місто їздимо, і в парк, і в ліс сіли, поїхали. Я з дитинства каталася в юності на велосипеді, і тут чоловік зробив мені свій, ми часто виїжджаємо, катаємося, дуже зручно. Та хобі – це не з дешевих. Ціна одного велосипеду від 1 до 2 тисяч доларів. Також майстер створив унікальний велосипед не на моторі колесі, а на електродвигуні. Каже, в Україні подібних немає. Його потужність більше 2 кВт. Пункт включення його включений, все, висвітилося індикатор заряду батареї. І потім ручка газа, як обикновенна скутерна ручка газа. Тут газ, і він поїхав. Такові педалі, вони стоять.
Олександр переконаний, за таким транспортом майбутнє. Їздити містом швидко і зручно. І до того ж не потрібно посвідчення водія. Юлія Бабаєва, Юрій Якубинчук. Новини, телеканал Вінниччина. У великій родині Подільського зоопарку поповнення на світ з'явились дитинчата лами, вівці та бізона. Малята народились здоровими і дехто з них вже гостинно зустрічає відвідувачів. Справжній бейбі-бум тут розпочався ще взимку, тож сьогодні кількість мешканців розплідника суттєво зросла. Маленькі оченята зовсім юного американського бізона з цікавістю розглядають відвідувачів Подільського зоопарку. Дівчинці лише півтора місяці, тож батьки ще охороняють її від надмірної уваги. Майже одночасно з бізоном на світ тут з'явилися дитинчата лами та гривистого барана, але від них батьки відмовилися. Це фізіологічний стан тварини. Це вже вдруге у нас вони відмовляються, і ми були до того готові. Ми спостерігали за тим перший день народження і не було ніякого прояву материнського інстинкту до новонароджених, і ми вимушені були ізолювати тварин і домовилися із в частному секторі. Люди отримують домашніх кіз і вигодовують їх козячим молоком. Директор зоопарку Євген Ткачик розповідає, тварини ростуть та розвиваються нормально і незабаром повернуться до своїх вольєрів. Також найближчим часом кількість місцевих мешканців поповниться новими представниками світу фауни. Буде нутрія, буде суріката, пекарі ошейниковий буде, африканські свинки. Ну, а там далі побачимо. Аби звірі почували себе максимально комфортно, для них побудують великі вольєри. Роботи планують закінчити до кінця року. Луцькі архітектори нам виготовили проєктну документацію на будівництво вольєра для бурих ведмедів і на будівництво вольєра для гімалайських ведмедів. І вони об'їздили всі зоопарки Польщі, Словенії, Чехії, Росії та України. І вивчили всі за і проти, які треба умови для проживання. І урахували всі недоліки, які вже навіть виникли в Луцькому зоопарку. І нам виготовили проєктну документацію та виготовили макет для будівництва. Значить, цей об'єкт буде коштувати на сьогоднішній день 4,5 мільйона гривень. Єдине, чого сьогодні не вистачає тут – це фінансування. Додаткові інвестиції допоможуть не тільки збільшити чисельність тварин, а й покращити їхні умови проживання. А ще дадуть можливість дітлахам з міста та області краще познайомитись із тваринним світом. Олександра Панкевич, Андрій Солейко. Новини, телеканал Вінниччина. Розуміти мене не обов'язково, обов'язково любити і вчасно годувати. Це одна із найвідоміших фраз чеширського кота. Персонаж з книги Льюїса Керрола «Аліса в країні чудес». Саме його 3D-зображення з'явилось у Вінниці. Відтепер чеширський кіт широко посміхається на тротуарі вулиці Пирогова. Створили трьохметровий малюнок діти однієї з творчих майстерень міста. Допомагали їм у цьому професійні художники. Малювали кота протягом 3 днів. Автори ідеї кажуть, що зможе він жити на прохожій частині до року, поки не зітреться фарба. Поряд із зображенням встановили дошку побажань, аби кожен охочий міг залишити свої теплі слова. Він якби може давати підказки, але у той же час і заплутувати людей, які тут загубилися. І ще він ще його іноді називають того, кого не видно, тільки усмішку. Щоб вони, люди усміхалися, ну, він іменно різнокольоровий, так подобається людям, фотографується. Дуже він красивий, прикольний такий. А чи буде теплою погода 6 липня, дізнаєтесь за мить у прогнозі. У Вінниці 6 липня очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться. Ввечері очікується сильний дощ. Вдень температура коливатиметься у межах 19-26, вночі ртутні стовпчики триматимуться позначки 13-17 градусів тепла. Це всі новини на сьогодні. У студії для вас працювала Світлана Пашенько. Побачимось завтра у цій же порі на телеканалі Вінниччина. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!